сьогодні у Миколаєві розведуть мости. У загальноосвітній школі відзначили 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Сьогодні, 12 листопада, в місті Миколаєві з 12.00 до 13.00 заплановано розведення Південно-Бузького, тобто Варварівського, Інгульського та пішохідного понтонного мостів. Про це на офіційній сторінці у Фейсбук повідомляє Миколаївське експлуатаційно-лінійне управління автодоріг. В акваторію Миколаївського суднобудівного заводу заходитиме буксир Володимир Іванов. Вчора, 11 листопада, відзначали 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. З цього приводу у загальноосвітній школі номер 45 відбулось святкове засідання дитячого євроклубу «Діалог». Білі рукава та валани символізують красу та чистоту жінки, а віночок дуже схожий на український, також популярний Польщі та з святковими різнобарвними стрічками. Сьогодні Анастасія Гавриленко в національному польському одязі. Дівчина за походженням українка. Сьогодні розповідає про Польщу. Культура Польщі дуже цікава. Дуже цікава кухня, свята, їх обичаї та відношення до життя взагалі. Там просліджується дуже цікава філософія, яку я б хотіла до себе якось примінити. Мені дуже подобається у Польщі їх гордість, їх єдність. Окрім дітей, членів Євроклубу «Діалог», аби відзначити соту річницю незалежності Польщі, прийшли представники Миколаївської польської спільноти. Польща здобула свою незалежність. І вона пишається з цього, але того замало. Кожного дня, кожної хвилини, кожен поляк робить щось добре для своєї вітчизни. І вона, Польща у своєму розвитку стала гідним краєм, достойним краєм і Унії Європейської, і членом таким НАТО. На заході розповідали про польську культуру та лунали народні пісні. Грамотами відзначили найактивніших членів Миколаївської польської спільноти. Той народ, який не пам'ятає предків, він може і загинути, у нього немає майбутнього. Це найважливіше і для наших потомків, що ми пам'ятаємо наші корні, наші польські корні. І це найважливіше в житті. Завершили захід показовим брейн-рингом на європейську тематику. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я завершую ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться вже по обіді, рівно о 13.30. А у команді нового дня продовжується робота. Тетяна Макушева та Ірина Федоровська чекають на вас. Залишайтеся на телеканалі Миколаїв.